Асоціація молодих ВПО України об'єднує молодих лідерів із громад, які постраждали від війни та окупації. Серед них представники Маріуполя, Херсона, Краматорська, Луганщини та Нової Каховки. Водночас організація працює не лише з молоддю, а представляє інтереси внутрішньо переміщених осіб загалом і намагається змінювати державну політику щодо переселенців. Наша асоціація задвокатувала, наша експертна група створила 2 законопроекти. Один з них ключовий для нас, наше досягнення 11161. Це механізм компенсації житла для людей, які знаходяться на тимчасово, у яких житло знаходиться на тимчасово окупованих територіях та в зоні активних бойових дій. Цей законопроект наразі підтриманий парламентом в 2 читаннях та чекає підпису президента Зеленського. Сподіваюся, що все ж таки він або запропонує альтернативу, або найближчим часом його все ж таки підпише. Одне з ключових питань для переселенців – житло. За офіційними даними, в Україні нині 4 мільйони 800 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І для багатьох із них власний дім залишається недосяжним. Йдеться не лише про компенсацію за зруйноване чи недоступне житло, а й про доступну оренду та дешеві кредити. Найбільша проблема внутрішньо переміщених осіб на сьогодні не тільки молоді, але й глобально всіх. А я нагадаю, що у нас в Україні за офіційними даними 4,8 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Це житло. Це житло. І тут питання не тільки компенсації житла, але й дешевого кредитування, але і можливостей отримати компенсацію і оренди житла. Наприклад, у 2024 році Міністерство соціальної політики скасувало виплати ці 2-3 тисячі гривень, хоча це невеликі відносно гроші для оренди житла, вони скасували для більшості внутрішньо переміщених осіб. І ці гроші мали йти на оренду, за ідеєю на покриття оренди та комунальних послуг, але вони запровадили субсидію для оренди житла для внутрішньопереміщених осіб. Проте треба розуміти, що ринок оренди житла в Україні, вони не дослідили, на превеликий жаль, це питання. Ринок оренди житла на сьогоднішній день в кращому випадку сірий, із внутрішньопереміщеними особами, з нашими переселенцями, орендодавці в більшості не захотіли укладати договори. І таким чином ця програма провалилася і не користується популярністю. Звичайно, є проблема інтеграції в нові громади, звичайно, є проблема з роботи, але первинна історія – українці зі своєю ментальністю власники, і люди обирали Україну часто ризикуючи життям, тому важливу роль відіграє все ж таки питання проблеми житла. Після вимушеного переїзду людям доводиться фактично починати життя з нуля. Потрібно не лише знайти роботу та житло, а й адаптуватися до нового міста, громади та оточення. Особливо складною ця адаптація може бути для тих, хто втратив звичне соціальне середовище. Перше, інтеграція в нові громади, в нове житло, в нове місто, в нову громаду є, звичайно, в першу чергу не тільки матеріально-фінансовою складністю, але й психологічною для людей. Це реально важко, коли ви на чужому місці з новими людьми, ви будуєте соціальні зв'язки наново. Проте, з приводу роботи, насправді, давайте будемо чесними, робота в Україні є, проте потрібно де має бути роль держави? Роль держави має бути в допомозі, перекваліфікації, в роботі з центрами зайнятості активно і в допомозі роботодавцю знайти робітника і робітнику знайти роботодавця. В асоціації вважають, що проблему переселенців потрібно вирішувати не окремими програмами, а системно. Зараз питання ВПО розподілені між різними державними структурами, через що, на думку представників організації, відсутня єдина довгострокова політика. Серед головних пропозицій – створення окремого профільного міністерства, яке відповідатиме за питання переселенців та реінтеграцію окупованих територій. Не потрібно розпорошувати повноваження, як зараз вони розпорошені між Міністерством соціальної політики та національної єдності, між Міністерством розвитку громад та територій, там зараз ВПО до цього додали. Не потрібно це розпорошувати, потрібно профільне міністерство, яке чесно вийде до людей з програмою на 3, 5, 7, 10 років, що буде з внутрішнім переселенням у нас в Україні, як будуть виглядати механізми компенсації житла, дешевих кредитів,
інтеграції в громади, що буде з тимчасово окупованими громадами, з їх адміністраціями, з їх бюджетами, і тому потрібно профільне, чесне міністерство, яке чесно буде комунікувати з населенням.